Вітаю, друзі, всіх, хто на каналі «Сім нот свята» разом з нами. А з вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 12 березня і святкує свої чудові 34 Чонка Василь із Бедевлі. Вітання з днем народження вам, Вася, від вашої люблячої тещі Марії Онуфрій, від швагра Михайла та коханої дружини Анастасії. Дорогий наш і рідний, ми щиро радіємо сьогодні твоєму святу. І в твій день народження хочемо всі побажати, щоб усі твої справи були успішними. У очах твоїх сяяла завжди іскра щирої любові. Кожна мить нехай радує тебе. Просто будь здоровим і повним сил. Нехай шанують тебе люди, а ми, твоя родина, завжди поряд, щоб підтримати і допомогти, якщо це потрібно. Бажаю вам з донечкою, каже пані Марія, величезної, незгасаючої любові на все життя та неймовірного, такого простого людського щастя. Бережіть один одного і живіть у достатку, мирі та злагоді. А іменинника привітаємо сьогодні піснею «Нехай щастить на кожному кроці». Ось настав цей святковий день, вітання скоріш приймай, щирих друзів твоїх гостей, ти на свято усіх скликай. І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Весна, стільки квітів і теплих слів.